Кілька конфліктних ситуацій зафіксували правоохоронці з початку нового року. Так, один з них релігійного характеру трапився 5 січня у селищі Ділове на Рахівщині. Група місцевих жителів, які були невдоволені діями виконавчого комітету через передачу майна церкви іншій релігійній організації. На місце події одразу ж негайно прибули поліцейські для того, щоб забезпечити публічний порядок та спокій громадян, для того, щоб конфлікт даний не переріс у щось більше. Поліцейські були присутні під час того, коли виконавча служба виконувала свою роботу, свої обов'язки. Наразі біля цього храму чергує декілька нарядів поліції, також додаткові наряди поліції патрулюють цим населеним пунктом. Ще один конфлікт трапився на гірськолижному курорті Крася, що на Великоберезнянщині. Тут 9 січня група місцевих мешканців блокувала роботу траси. Наслідок цього слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 356 Кримінального кодексу України, тобто самоправство. Наразі досудове розслідування в справі ще триває. Однак вчора відбулася зустріч між місцевими жителями, також між адміністрацією, власниками курорту. До зустрічі також залучилися і керівництво поліції Закарпаття, і перший заступник голови обласної ради, і місцевої ОТГ очільник. Для того, щоб вирішити цей конфлікт, вони дійшли до якогось спільного висновку, тобто конфлікт наразі вичерпали, претензій сторони між собою один до одного не мають. Для патрулювання задіяли практично весь особовий склад поліціянтів. Загалом свята пройшли доволі спокійно, кажуть, без резонансних порушень публічного порядку. У посиленому режимі працювали з 1 січня і представники патрульної поліції краю. Було залучено майже 40 патрульних і 20 екіпажів. Задіяно 4 прилади друкам для вимірювання швидкості на території обслуговування. Було складено понад 1000 адміністративних матеріалів. Звичайно, велика частина з них – це порушення правил дорожнього руху. Це близько 900, що стосується водіїв, яких виявили, і вони керували на підпитку, то це 57 випадків. Одним з водіїв, який керував сірою Теслою на підпитку, виявився заступник начальника митного посту Великий Березний. Його зупинив патруль 10 січня о 18:20, склали аж 3 постанови – за керування без відповідних документів, за порушення правил розмітки і за керування в стані сп'яніння. За вказаним фактом, повідомляє прес-служба Закарпатської митниці, наразі проводиться перевірка обставин щодо можливого порушення правил етичної поведінки Ігорем Стрійчиком. У разі підтвердження буде прийнято рішення щодо ініціювання питання про притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Найбільше порушень патрульні зафіксували у великих містах і районах краю. З них 246 стосувалися перевищення швидкості.